24 лютого Надія Кругликова мала б готуватися до святкування дня народження її 12-річного сина Данила. Втім, росіяни ці плани зруйнували. Зранку все вже було видно, ну, ту сторону Олешки, і видно було, як там горить. А в обід полетіли вертольоти. Я таку кількість в своєму житті не бачила. Це як рой. Надія швидко зібрала теплі речі та разом з чоловіком і двома дітьми виїхали з міста. Спочатку зупинилися в Умані. Там вони і відзначили день народження сина. А вже наступного дня поїхали до Хмельницького. Найкоштовніша річ, яку родина взяла з собою з рідного Херсону – фотоапарат. Добре, що чоловік взяв з собою фотоапарат. Хотіла продати, але можна працювати. Цим фотоапаратом, розповідає Надія, вона працювала у Херсоні останні декілька років. За цей час в неї були постійні клієнти, а замовлення розписані на 2 тижні вперед. Тож продавати фотоапарат жінка не захотіла і почала пошук роботи. Спочатку у місцевих фотостудіях Хмельницького, а потім написала оголошення у соцмережах. Моє оголошення звучало так: фотограф з Херсону знімає за будь-яку допомогу, за їжу. Відгукнулися люди, хмельничани. Дуже добрі люди. Хтось нам просто привіз їжі. Хмельничани почали привозити родині всіляку допомогу, розповідає Надія. Це і речі, яких не вистачало в побуті, і їжа. Просто є відео, де Данил радується банці огурців. Вдома все було. А тут ми бомжі. Які виїхали, не знали, що брати, що ми виїдемо. Ми просто були в шоці, ми сіли і поїхали. Все. У Хмельницькому родина живе в орендованому житлі. Чоловік знайшов роботу. До Надії також почали надходити замовлення. Під час зйомочного процесу, каже Надія, хоче вловити найголовніше – емоцію. Головне, щоб це була не просто фотосесія, на яку прийшли люди, стали, зробили декілька однакових фотографій. Я хочу, щоб це були живі кадри, де в них є емоції. Зараз в Надії є декілька замовлень. Її вечори проходять з фотоапаратом в руках. Вона не жаліє, що чоловік випадково кинув його в сумку. Каже, завдяки ньому вона не лише може заробляти, а й відволікатися від зайвих думок. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.